Україна одна проти тоталітарних армій Росії та КНДР. Північнокорейські солдати вже на Курщині. Прорив окупантів у Селидовому, сусідній Покровськ, готується до тривалої облоги і боїв у місті. Та повернути пораненого до нормального цивільного життя – міф чи все-таки реальність? Усім привіт! Це оперативний черговий оглядовий проект від редакції «Спецкору». Для розуміння географії фронту традиційно будемо послуговуватись онлайн-картою Deep State Map, що її використання в програмі дозволили розробники ресурсу. І гість «Спецкору» Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю вас! Вітаю! Червоні лінії перетнули тоталітарні Росія і КНДР. Війна, яка вийшла за межі Європи. Північно-корейські солдати вже в Росії, частина з них на Курщині. За даними нашої розвідки, КНДР перекинула у Росію до 13 тисяч своїх військових і 500 офіцерів. Корейці навчають на 5 полігонах на сході Росії. Особовий склад одягають у російську форму, видають російські документи і включають у склад мотострілецьких бригад. Корейських солдатів перекидають літаком з Владивостока на захід Росії, а далі на Курщину. Відомо про прибуття 5 тисяч північно-корейських вояків. Росія також готує підсилення своїх проріділих бригад на Донеччині поповненням з КНДР. США, які довго не помічали перекидання вояків з КНДР до Росії, і Європа традиційно стурбовані і поки що ніяк не відреагували практично на появу чужих на полі бою. Як це може змінити хід війни, дізнавався Віталій Афанасієнко. Спочатку він стверджував, що у 2014-му не було перекидань російських військ у Крим, а то просто якісь зелені чоловічки. Тепер, після підписання договору про стратегічне партнерство між Росією та КНДР, міжнародний злочинець Путін виправдовується, що ніяких корейців до війни не долучає. Але факти – вперта штука. Одразу з'являються супутникові знімки від розвідки Південної Кореї, датовані 18 жовтня. На них вказується точна геолокація розміщення північнокорейських солдатів на одному із військових об'єктів Росії, а пізніше і саме відеопідтвердження. Ось нове підкріплення. Їх переодягнули у форму російської армії, і поки генсек ООН ручкався із Путіним на саміті БРІКС у Казані, тією ж частиною Росії на війну з Україною переправляють північнокорейські війська. Діють приховано на цивільних вантажівках. Ось одне із перехоплень нашої розвідки, яке чітко доводить, що вони вже рухаються Росією у бік фронту. Якийсь КАМАЗ затримала комендатура на трасі Курськ-Воронеж. Зараз, почекай, мені вже заступник написав, що там вже вирішили питання. Все, твій, так? Так, питання вирішили. Він допомагає БМПшникам корейців перевозити. Ага, а чого без БРки? Ясно. Ладно, то таке. Ну все, розберемося. Це не є якісь виключно найманці, так, які там приїхали чи яких висмикнули. Тобто мова йде про те, що Північна Корея, як держава, яка підписала з Росією договір відповідний про взаємну допомогу, здійснює на виконання цього договору певні дії, а саме відправляє своїх військових для участі у бойових діях. Те, що Росія втягує у війну не лише так званих найманців-добровольців із інших країн, а вже офіційно, свідчить про те, що їхні громадяни бояться їхати вмирати в Україну навіть за великі гроші, запропоновані за контракт. Адже своїх людей їм, як показала війна, точно не шкода. Водночас поки що не зрозуміло, скільки саме КНДРівського війська приїде в Україну. Йдеться нібито про кількість 13 тисяч. Поки що перші 3 тисячі прибувають на війну. За попередньою інформацією, вони воюватимуть у Курській області. В будь-якому разі для ЗСУ це додаткове навантаження на фронті. На це вже відреагувала влада Південної Кореї. Уряд закликає до негайного виведення північнокорейських військ. Якщо нинішня військова співпраця між Північною Кореєю та Росією триватиме, ми не будемо терпіти це. Ми будемо діяти рішуче, разом із міжнародною спільнотою. Але в кожній медалі є дві сторони, і зворотна може зіграти нам на руку. Південна Корея – один із найбільших постачальників зброї у світі. Влада Південної Кореї обмовилася, що може порушити свої принципи не давати зброю країнам, що воюють, натякаючи на допомогу нам зброєю і, можливо, навіть військовими. Південна Корея має доволі розвинений оборонно-промисловий комплекс. Вони виробляють снаряди, боєприпаси, інші види озброєнь. У них є аналоги ракет «Атакамс» південно-корейського виробництва.
І друге, коли ми говоримо про інструкторів, радників, вони теж, звичайно, з Південної Кореї можуть з'явитися в Україні. Згодом перекидання кількатисячного війська КНДР на фронт до України підтвердив і генсек НАТО. Війська Північної Кореї залучені в Курській області, що саме собою показує нам значну ескалацію. Марк Рютте назвав це загрозою для Тихоокеанської та для євроатлантичної безпеки і закликав і Росію, і КНДР негайно припинити. Союзники вже розмірковують на дзеркальну відповідь. На цьому інформаційному фоні їм, як ніколи, треба швидко приймати рішення і, зрештою, дозволити нашій армії бити по ворогу далекобійною зброєю на території Росії. Адже ракетам усе одно, кого перетворювати на попіл мобілізованого росіянина чи переодягнутого у їхню форму північнокорейського найманця. Віталій Фанасієнко, Ігор Сірий, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Отже, підсумовуючи вище сказане, наскільки це добре навчена і організована армія Північної Кореї, оці вояки, які їдуть воювати в Україну? Ну, стосовно дисципліни, тут точно можна не хвилюватися, тому що режим Чучхе – це дуже деспотичний режим, і вони направляють за різними оцінками саме в першу чергу бійців сил спеціальних операцій. Це угрупування 200 тисяч північнокорейської армії, жодна країна світу не має такого великого угрупування. Але, тобто, рівень бойової підготовки, він, звісно ж, краще, ніж у сухопутних сил, але реальний ми зможемо побачити лише в боях. Вони дуже круті, і ми бачили сотні роликів пропагандистських, але помірками самої Північної Кореї. По-перше, були факти, коли їх зараз перекидають саме на Курщину, використовуючи переважно цивільний транспорт, що вони продовжують намагатися тікати, їх потім ловить Росгвардія, вже десь зафіксовано близько 50 таких випадків. Крім того, родини цих бідолах, по-іншому не скажеш, вони є своєрідними заручниками у режиму Кім Чен Іна, і тобто здача в полон або боягузтво на полі бою, їх одразу попередили, що з родинами може відповідно бути розправа. Північна Корея не воювала з 1953 року, вона тоді встояла лише завдяки підтримці Совєтського Союзу і Китайської Народної Республіки. Тому, власне, направлення ось цього контингенту за задумом їхнього вождя і має дати північнокорейській армії новий бойовий досвід. Як він для них завершиться, покаже лише час. Чи зможуть вони переламати хід війни, наприклад, на тій самій Курщині і на сході України, якщо достатня кількість прибуде до війська російського? Я думаю, можливість подальшого збільшення контингенту, якщо ми зараз говоримо про 13 тисяч, які поступово буде кидатися в бій, то ці сили не переломлять. Тому що Російська Федерація в цьому році в найкращі місяці рекрутувала 70 тисяч новобранців, зараз їх темпи впали до 18-20 тисяч. Відповідно, 13-тисячний контингент ситуацію не переломить. Якщо буде неуспішна ця акція Москви і Пхеньяну, то, можливо, і навіть буде призупинена ця співпраця. Але в цьому моменті часу ці сили точно не стануть якоюсь зламом для нас. Це однозначно посилення, це погіршення ситуації. Ми воюємо меншими силами, але не можна сказати, враховуючи, що йде ще період злагодження, що 13 тисяч одномоментно з'являться на лінії фронту. Тому говорити про якийсь стратегічний перелом поки що точно зарано. А скажіть, будь ласка, чи варто нам очікувати якусь допомогу від Південної Кореї чи занепокоєння? Я думаю, що зараз, враховуючи, що буде обмін делегаціями, тобто і до Сеула, і до Києва, де будуть проведені відповідні консультації, я думаю, що ми точно можемо розраховувати на північнокорейських інструкторів, хоча, по суті, це розвідники, яким цікаво отримати цю інформацію, як же в реальних бойових умовах поводить себе північнокорейська армія. А щодо розблокування саме військової допомоги, я думаю, також це абсолютно можливий варіант, тому що північнокорейське ВПК конкурує з Західним, і на всю лінійку озброєння, яку надають західні союзники, він точно має свої аналоги. Це і танки, і САУ, і реактивні системи. Захоплення окупантами Селидового не означає захоплення Покровська. В Інституті вивчення війни кажуть, що штурм Селидового знекровив російське угрупування, яке готувалось до штурму Покровська. Це дало нам можливість укріпити Покровськ і виграти деякий час. На Покровський фронт окупанти кинули численні сили 2-ї загальновійськової армії та 90-ї танкової дивізії. Загалом понад 70 тисяч людей. Ці сили мали швидко прорвати оборону на півдні в районі Селидового і рухатись на Покровськ, огинаючи місто. Однак легкої прогулянки не вийшло, і окупаційні війська зав'язли у боях і дещо знизили наступальну ініціативу. З Селидового наші війська відходять, вуличні бої тривають. Після тривалих атак у лоб ворогові вдалося дещо просунутися з флангів. Бачимо, на мапі діпстейт. Ситуація зараз у Селидовому дуже складна, тривають вуличні бої.
Фактично ворогу вдалося дійти до центра міста, вулицями Центральна і вулиця Берегова, упершись в канал. Ворог рухається вздовж залізниці. Власне, основний удар був спрямований, власне, по гілці цієї залізниці. Також ворогу вдалося просунутися дещо південно-західніше в районі Вишневого. Це небезпечний виступ, про який всі говорили. Дійсно, село практично окуповане, і це створює певні ризики для нашого групування, яке знаходиться вже на околицях Срідова. Якщо Вишневе буде повністю окуповане, фактично це створює передумову напівоточення нашого групування Збройних сил України в цьому районі. Важка ситуація в районі Новоселідовки, Ізмайлівки та Гірника. Бачимо по мапі, ворог атакує Ізмайлівку, вона вже взята під контроль окупантами. Також Новоселідовка і Гірник теж вже впав. Отже, окупанти намагаються пробити нашу оборону, знекровити наші сили ось в цьому районі, наступаючи північніше і південніше, створюючи такі передумови теж для оточення нашого групування. Фактично, противник силами 51-ї загальновійськової армії та 1-го корпусу ДНР, так звано, захопив Ізмайлівку і намагаючись оточити наше місто ось в цьому напрямку. Отже, північніше, в районі Миколаївки, ось тут, і Лисівки, бачимо теж дуже таку важку картину, оскільки удар з Лисівки направлений вже в бік Покровська, там лишається недалеко по кілометражу. Ворог також не полишає спроби бити північніше з району Красного Яру і також Гродівки, намагаючись перерізати трасу і вийти до Мирнограда. Бої тривають по всій смузі, причому інтенсивність не падає, як північніше в районі Часового Яру, де ворогові вдалося по закинутій залізниці пробратися у місто, так і північніше в Торецьку і на околицях Покровська. Що нині відбувається довкола Покровська, маємо змогу розпитати нашого кореспондента Олександра Моторного. Він зі своєю групою працює на цьому відтинку. Сашко, вітаю. Яка ситуація зараз навколо Селидового, де вам вдалося побувати, що ти бачив? Тобі слово. Привіт, Руслане. Десяту добу, насправді, як московити одночасно з трьох напрямків, з півночі, зі сходу та з півдня намагаються витіснити підрозділи Сил оборони України із Селидова. Це зовсім не означає, що до того не було потужних спроб ворога зайти у місто. Зовсім навпаки, атаки головними групами піхоти різно кількісного складу, часто з використанням мотоциклів, росіяни проводили щодоби, так майже два місяці поспіль, але то були переважно, ну так би мовити, лобові штурми зі сходу, зі сторони Михайлівки та автодороги М-30. Натомість, починаючи з 21 жовтня, за потужної та, я би сказав, безупинної підтримки артилерії, ворог кинув на місто у рази більшу кількість штурмовиків. Загалом, якщо прикинути сили наступу, то протягом місяця це були там до декількох взводів в день, саме зі східного напрямку, то тут ми можемо розраховувати, що десь в перший день. Перший день це одразу по чисельності не менше трьох батальйонів заходило. Різної кількості груп ми з усіх сторін просто поперли в один день. І це були накати з ранку до пізньої ночі, тобто там групи 10, 12, 15. Займали позиції, тобто такі в шахматному порядку, і шквальний вогонь вели просто на групи маневрені, які намагалися там вибивати їх. Я не буду стверджувати про якісь відсотки території Селидова, які наразі контролює ворог, адже з лінійкою ми там не бігали і не вимірювали. Скажу лише, що бої дуже високої інтенсивності наразі точаться у самих північно-західних кварталах міста і по східному краю Вишневого. Це невелике селище, розташоване в притул до західної околиці Селидова. Окупанти там вперлися у залізницю і щосили намагаються витіснити українські сили якнайдалі на захід, аби перерізати останні шляхи сполучення тилу з передової. Але треба зауважити, що будь-яка дорога чи стежка тут знаходяться під постійним вогнем і проглядаються десятками московицьких дронів-розвідників. Максимально збільшили присутність в районі виконання завдань безпілотних розвідувальних апаратів типу «Ланзала», які там інколи доходили кратності там 10-12 бортів за годину. Тут отак просто не можна сказати, що лінія фронту отам. Да? Вона, я так розумію, якось напівколом. Так, да? Там, а там Селидово. Вони більше майже зайняли, звідти більше зараз лізуть. З цього боку не лізуть, лізуть з того. Ну, а стрес навалюють з двох боків.
майже 270 градусів фронт наступу. Кількість московських ударних дронів, які бомбардують не лише передову, а залітають далеко у тил, відверто захмарна. Водночас інтенсивність ворожого артилерійського вогню вже тиждень майже не спадає. Хіба у нічні години дещо зменшується. Натомість на світанку та ближче до вечора, коли починає сутеніти, інтервали тиші, коли будь-що не вибухає, не стріляє або ж не свистить, от просто за моїми спостереженнями, не перевищують 15, максимум 20 секунд. Саме за таких обставин українським воїнам нині доводиться тримати оборону в районі Селидово і знищувати, визнають наші захисники, доводиться доволі серйозного і навченого противника. Ворог вчиться, аналізує свої дії. Ми не з дурнями воюємо, і їх дуже багато при цьому. У них є запас, вони розраховують на цей запас і можуть планувати свої дії. Так, це багато м'яса, тому наша задача грамотно працювати, якомога більше вбити їх. Скажу відверто, тримати оборону нашим захисникам дуже важко. Лише от для прикладу, за один день українські воїни знищили навколо Селидова більше сотні окупантів, майже чверть тисячі рашистів вивели з бою, поранивши. І от навіть такі втрати, принаймні поки що, не зупиняють кремлівських генералів. Окупанти переважають нас кількісно і у штурмовиках, в інтенсивності та щільності артилерійського вогню. Водночас, як і раніше, ворог майже не застосовує навколо Селидова важку броньовану техніку, адже наші бомбери, і це точно перевага українців, чатують і вправно роблять свою роботу цілодобово. Руслане. Дякую, Сашко. Для наших глядачів нагадаю про збір на дрони для 24-ї ОМБР імені короля Данила. QR-код ви бачите у кутку. Долучайтеся, хлопцям потрібні дрони, бо це життя. І дрони рятують хлопців. Скажіть, будь ласка, після Селидового ворога на південному фасі вистачить сил рухатись на Покровськ? Скільки часу маємо в запасі? Я думаю, за найпесимістичнішими прогнозами, росіяни зможуть в цьому році підійти до Покровська, але поки вони не вирішать саме питання свого південного угрупування, це, власне, в районі Курахівки і Курахівко, і поки не зріжуть виступ, грубо кажучи, по напрямку Вугледар-Курахове, то вони навряд чи зможуть рухатися саме до Покровська. Тобто їхнє головне завдання так і залишається – це Донеччина, і відповідно поки що вони виконують домашні свої завдання. За Селидове вони поклали дуже величезну кількість особового складу. Власне, там постійно працювали FPV-дрони, вони лізли, ну, як без перебільшення, як таргани, коли там 2-3 людини забігає в будівлю і швидко йде накопичення до рівня взводу. На жаль, уже є факти того, що на Селидово, в Селидово є трупи цивільних, переважно це ті зони, які контролюють росіяни, і це продовження, власне, тієї політики геноциду, бо в українську так само фіксували абсолютно такі самі факти. Глобальний їхній задум на наступний рік, це, звісно ж, Донеччина вся і Луганщина вся, і відповідно на цьому етапі вони намагаються підтискати з півдня, рівняти всі ці фланги, щоб потім, якщо їм вдасться захопити Покровськ, рухатися на агломерацію Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. І паралельно другим пріоритетом є от власне Куп'янська наступальна операція, щоб притиснути нас до осколу і таким чином зжимати оці кліші з півдня та півночі. Але це, звісно ж, перспектива явно не цього року, а наступного. Поки що вони намагаються вирівнювати свої фланги, і я думаю, що все-таки цього року штурм Покровська не відбудеться. Скажіть, будь ласка, Покровськ стане кульмінацією річної наступальної операції, чи все-таки буде подальший рух там в бік Дніпропетровщини на Павлоград, чи ось на Слов'янськ з Костянтинівкою? Я не думаю. Дивіться, росіяни, от зараз воюючи в цьому районі, вони не керуються саме військовою доцільністю. Вони керуються виключно ідеологічними своїми міркуваннями. В них стояло завдання на літо 22-го року повна окупація Донеччини та Луганщини. Цей дедлайн перенісся декілька разів, уже завершилося літо 2024 року. Тому вони, відповідно, будуть намагатися саме захопити ці території, тому що це основна причина так званої спецпочатку спеціальної воєнної операції, яку оголосив Путін. Тому їхнє завдання зараз, поки немає морозів, максимум захопити територій, стираються оці їхні резерви, тому що йдуть у них просто-напросто шалені втрати, а потім вже перегруповуватися, накопичувати сили, вводити північно-корейський компоненту і потім намагатися більше рухатися на Покровськ. Але зараз, я думаю, все-таки Курахівський напрямок буде гарячим наступні тижні. Чи
підуть окупанти в наступ на Запоріжжі. За даними розвідки, вже тривалий час на цьому напрямку спостерігають накопичення сил і засобів. Самі військові припускають, що противник до холодів буде задіювати людей і техніку у локальних штурмах. Такі повзучі наступи відбуваються щодня, і щодня відбуваються нашими хлопцями. Свої зусилля, якщо подивитися на мапу, окупанти зосередили в напрямку Малої Токмачки, атакуючи з Новопокровки на фланзі, а також рухаючись вздовж дороги. Також ворог намагається рухатись вздовж залізниці біля Лугівського, теж в напрямку Малої Токмачки. Бойові дії тривають як південніше, так і по флангах. Наприклад, якщо побачити і зважити мапу, то ми бачимо, що окупанти теж намагаються давити з боку копанів постійно, причому атакують артилерією. Також відбуваються фронтальні атаки з напрямку вже окупованого Роботиного з флангів, аби ліквідувати ось цей виступ і вийти до дороги, аби рухатись в бік Новоданилівки або фактично рухатися в бік Малої Токмачки. Основна задум противника – перерізати трасу 0803, що веде, власне, ось на Оріхів. Тому основні зусилля зараз окупантів спрямовані на ліквідацію наших укріплень в цьому напрямку. На східному фасі теж неспокійно. Противник обстрілює 24/7. Ось ту саму Малу Токмачку. Ми були свідками постійних бомбардувань, коли авіаційні бомби за кілька годин там падали десятками, намагаючись стерти цю Малу Токмачку з мапи. Також маємо дещо тривожні новини з Пологівського району. Це східніше село Левадне, яке там на виступі дещо. Воно перейшло фактично до окупантів і створило певні загрози на одному з флангів. Ворог не припиняє штурмових дій на Запоріжжі. В районі Роботиного доводиться щодня відбувати атаки малих піхотних груп. Окупанти почали більше задіювати дрони та артилерію на цьому відтинку. Що нині відбувається там, маємо змогу розпитати в офіцера 65-ї ОМБР на позивний «Форест». Вітаю вас. Вітаю. Глядачам нагадаю про збір для 65-ї ОМБР на РЕБи та Екофлоу. Ви можете бачити в кутку QR-код. Донатьте, тому від цього залежить життя наших хлопців. Отже, повертаючись до вас, скажіть, будь ласка, зважаючи на останні ось ці штурми, коли вже ворог почав дещо застосовувати навіть БМП, число штурмових груп зросло на вашому відтинку? Чи вони ж такі ж сталі, адже вже були навіть, повторюся, спроби задіювати техніку, чого раніше практично не було? Ну, я хотів би сказати, що число сталі, це все ж таки йде розвідкою, тому що групи по 4, по 5 чоловік хочуть виявити наші вогневі засоби. І саме для того ми вогневі засоби не хочемо показувати, працюємо по противнику FPV, дронами, скидами і тому подібне. Якщо більше група, ніж 5 чоловік, я не спостерігав. В основному і заміни також в них відбуваються по 3, по 4 чоловіка на позиції. На рахунок техніки, на моєму напрямку техніки не було виявлено противника. Єдине, це можливо на відтяжках, там в копанях, в Нестерянці, це коли переїжджали з одного населеного пункту в інший, на тому ж багі або на тих мотоциклах. А скажіть, будь ласка, якось так. А скажіть, будь ласка, чи є накопичення сили засобів на тому боці на вашій ділянці? Бо деякі іноземні видання написали, що є якісь певне накопичення і, можливо, готуються якісь наступальні великі дії на Запоріжжі. От брати ваш відтинок, за який ви відповідаєте, є це накопичення, чи це такі невеликі накопичення для локальних якихось штурмів, на вашу думку? На мою думку, я можу висновок зробити лише по тому, що з'явилося набагато більше розвідувальних дронів, набагато більше FPV задіяних противника на цьому напрямку. Це може зважувати на те, що дійсно противник хоче вибити колективну зброю та артилерію нашу на цьому напрямку і здійснювати наступ. А щоб так побачити по позиціям, ну, чесно кажучи, я б не сказав. Я розвідувальні дані несу там приблизно 5-8 кілометрів від лінії фронту. Тому чи далі там у Малій Токмачці накопичення, по розвіддонесенням відповідаю, так, здійснюється накопичення, підвозяться, підтягуються ці мотоцикли, багі, тому що на броньованій техніці взагалі противнику успіху на цьому напрямку немає. Скажіть, будь ласка, останнє запитання. Наскільки
часто і багато ворог застосовує FPV-дрони. Яке співвідношення зараз їхніх FPV-дронів і наших? Співвідношення, я б сказав би, одне до одного. Одне до одного. Що говорити саме про мою бригаду, це одне до одного. Тому, а як сказати так, сусідів, які знаходяться поруч біля мене, то все ж таки вони програють в цьому співвідношенні. Так би мовити, якщо ще близько 2 місяці тому можна було вальяжно собі на позиції заходити і, як би це сказати, очікувати, що противник тебе не помітить, то зараз, я вам скажу, пересування здійснюють поодиночні у маскхалатах, у плащах тепловізаційних. Противник спостерігає 24/7 в плані чергування. Тобто один дрон підлетів, розглянув, передивився і, не втрачаючи картинку, підлітає інший на заміну. На заміну, як і попередній дрон пішов замінювати батарею. Ми так завжди працювали, а вже побачив, що противник так само працює. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, це був офіцер 65-ї ОМБР «Форест». Його підрозділ тримає оборону на Запорізькому напрямку. Власне, на Роботинському виступі. Нагадаю про QR-код, який ви бачите в кутку на екрані. Долучайтесь до збору на РЕБи та Екофлоу. Скажіть, будь ласка, повертаючись до цього, можливо, великого наступу на Запоріжжя, для цього є передумови, на вашу думку, зважаючи, що противник близько, біля Курахово, власне, там пряма дорога і не все добре у нас біля Урожайна. Якщо зважити на мапу, ми розуміємо, що ось, якщо противник з'єднається, чи, наприклад, піде біля Великої Новосілки, створить загрозу фактично нашому групуванню в районі того самого Оріхова і фактично посилить свій рух вздовж траси. Тобто є передумови такого великого наступу? Я думаю, знаєте, все-таки, от повернімося трішки назад, що в нас постійно з'являється інформація щодо загрози саме місту Запоріжжя і з'являється вона переважно в західній пресі. То тут в мене інколи навіть наштовхується думка, що чи не є це частиною російських інформаційно-психологічних операцій, які таким чином публікують і закидають нам ось цю власне інформацію. Станом на літо цього року, десь на липень місяць, на Запорізькому напрямку було зосереджено там понад 50 тисяч російських військовиків. Навіть оце угрупування Дніпр, яке знаходилося південніше, от власне навпроти Херсону, воно було більш потужніше. Саме з цього напрямку в першу чергу знімали підрозділи, які відправлялися на Курщину. Те, що росіяни будуть постійно атакувати, це однозначний факт, тому що триває їхня Курахівсько-Покровська операція, і вони постійно будуть намагатися покращувати своє тактичне положення. Але от, наприклад, навіть таких сил, щоб рвонути на Оріхів, щоб зробити його таким хабом, як вони зробили з Очеретиним після Авдіївського проломлення Авдіївського укріпрайону, в них сил немає. В них немає достатньої сили накопичення і техніки. Крім того, те, що фіксують осінт аналітики, той же Роботинський виступ, дуже багато є відмовників російській армії, які відмовляються йти в атаку, і ними зараз займається воєнна поліція. Тому вони будуть атакувати, вони будуть постійно ескалувати ситуацію лише для того, щоб тут тримати наші резерви і щоб ми не посилювали інші більш загрозливі напрямки. Сказати, що вони мають можливість рвонути на Запоріжжя, враховуючи, що там будуються лінії оборони, то я б такого точно не сказав. Скажіть, будь ласка, чи може цей рух, скажімо так, на Запоріжжя бути відволікаючим, а не основним? Тобто щось інше буде плануватися на іншій ділянці, а вони спробують створити таку картинку? Те, що він відволікаючим може бути, це 100%, тому що враховуючи, що от після того, як вони проломили Вугледар і вже десь вони знаходяться в Богоявленці, так само вони на стику областей атакують в районі Любимівки, то, скоріш за все, вони будуть намагатися рухатися, окуповувати з півдня Донецької області, щоб перерізати трасу на Курахове. Тому активізація саме в цьому районі Запоріжжя так цілком можлива. Але мета все одно лишається саме Донецька область і її повна окупація. Сотні тисяч, саме так охрестили кількість українських, окреслили кількість українських воїнів, що зазнали поранень, захищаючи батьківщину, українські можновладці всередині жовтня, промовляючи перед західними аудиторіями. Частина з поранених, на щастя, неважкі після належного стаціонарного лікування та відновлення, на яке потрібен головно час. Багато хто повертається до дієздатного стану або ж навіть у стрій. Але величезна кількість поранених воїнів потребують тривалого і дороговартісного лікування, а згодом ще й більш тривалої, також фінансово дуже затратної реабілітації. І вже після цього точно потрібна адаптація до післябойового цивільного життя. Хто супроводжує та фінансує всебічне відновлення цієї категорії захисників? Чому мало не щодня в інформпросторі з'являються історії, коли поранені захисники залишаються сам на сам з обставинами? Та головне, хіба
не є серйозним мотиваційним чинником для потенційних захисників гарантія держави, що у разі поранення самому воїну та його рідним не доведеться долати 7 кіл пекла, аби отримати належну підтримку і допомогу. Відповіді на всі ці запитання шукала кореспондентка спецкору Маріам Оганесян. Коли тебе треба на війну, тебе знайдуть і вручать повістку. А коли тебе треба потім поставити на ноги, тебе чомусь не шукають. А може навіть думають, фух, лиш би не прийшов. Повістку йому ніхто не вручав. Воювати з ворогом пішов за власним бажанням. Так було і в часи, коли це ще називали АТО та ООС. Павло Якимчук – один з тих, хто звільняв Херсон. Нині ветеран війни. Після поранення лікарі буквально збирали його по частинам. Щоправда, потім Павлу таки довелось доводити, що він має інвалідність. Зібрати 1 500 000 довідок і на них поробити копії і занести в 3-4 різні інстанції, я вважаю, що це не є допомогою для ветерана. Групу інвалідності йому дали. Та зараз, на його переконання, він вже не потрібний державі. Ми маємо проблему з тим, що суспільство в нас взагалі не готове до повернення ветеранів. Це якраз перемикачі, сходи, велосипед і звичайна ходьба. А це Ілля Тищенко. Захищав батьківщину з 2020 року. На війні втратив частину ноги. Як і Павлу, йому довелось доводити, що мав поранення. Дуже-дуже втомився. Це просто, бачите, я коли це все оформив, у мене не було протеза. Це була зима, і на милицях, там, з присосками, і, коротше, висмоктали. На це йому знадобилося пів року. Кому я такий потрібен? Мені пощастило, мені 26 років, я ще молодий, у мене, в принципі, ще очі горять, але я бачу різних людей, побільше якихось там уражень там, тіла, ніж в мене. І вони, бачите, сидять вдома, просто сидять вдома люди такі, які, в принципі, захищали нашу країну, рахуються героями. А вони бояться вийти на вулицю, тому що їх або діти засміють, або коли їх буде бачити, в сльози падати. Не потрібний державі. Переконання, з яким живе чи не кожен український ветеран. Сьогодні маємо понад 1 000 000 учасників бойових дій. Опитування показують, що лише 25% українців вважають, що держава виконує свої зобов'язання перед ветеранами російсько-української війни. У серпні 22-го цей показник був майже втричі більшим. Масі Наєм втратив око на війні. Ще не ветеран, поки чинний військовослужбовець. Та про потреби учасників бойових дій знає не з розповідей побратимів. Каже, в профільне міністерство ветеранська спільнота направляла цілу стратегію, як допомогти та адаптувати бійців після того, як ті повернулись до цивільного життя. Ми в них забрали здоров'я, ми в них забрали конкурентну спроможність на ринку праці, відповідно час забрали здоров'я. Це не тільки питання того, щоб він зараз, от ми його врятували, він може жити далі. Да? Найголовніше, щоб ми повернули йому самостійність. Ветеранська стратегія є, як і безліч програм, які можуть допомогти бійцю адаптуватися, перекваліфікуватися і отримати необхідні послуги, запевняють в профільному міністерстві. Ба більше, держава сама шукатиме учасників бойових дій та пропонуватиме свої послуги. Ці питання слабкої поінформованості, недоступності послуг, коли про них знають тільки їх надавачі і так далі, мають бути ліквідовані, скажімо так, шляхом запровадження фахівців супроводу. Тобто людини, яка одразу вийде на комунікацію проактивно, самостійно буде виходити на комунікацію і здійснювати супровід кожного захисника і захисниці вдовж цивільного життя. Такий фахівець володітиме всією необхідною інформацією та сприятиме в отриманні усіх необхідних послуг, які потребуватиме ветеран. Щоправда, так фахівці почнуть працювати з 1 грудня цього року. 10 років війни, а системні зміни поки що лише на словах. Марія Моганесян, Каріна Вакарєва, Олександр Шиян, спецкор «Марафон», єдині новини. Скажіть, будь ласка, чия зона відповідальності, відновлення, реабілітація пораненого? Цим має опікуватись сам військовослужбовець, його родина чи держава все ж таки? Я думаю, на моє переконання, звісно ж, має виконувати це держава, це її прямий обов'язок і те, що вона робить зараз, звісно, прямо кажучи, недостатньо. Зараз є програма і патронат на першій леді Олени Зеленської, який розбудовується реабілітаційний центр. Нещодавно міністр оборони Умєров заявив, що буде 5 реабілітаційних центрів побудовано в Україні спільно з партнерами Північно-Атлантичного альянсу. Є програма на рівні Міністерства охорони здоров'я, коли, наприклад, військовослужбовець спеціально маркується, тобто вноситься в базу даних і навіть без імені, без прізвища,
речі, а суто з його діагнозом, закидається в загальну європейську базу, і госпіталі європейських країн беруть його на реабілітацію. Тобто всі ці програми є, але однозначно об'єми недостатні. Крім того, є велика проблема, от саме не на рівні якихось центральних госпіталів чи центральних реабілітаційних центрів, а саме маленькі міста і містечка, лікувальні заклади, де не надається належна допомога, де свідомо затягується. І от коли, ну, правильно говорили в сюжеті, що держава ставиться, так як держава ставиться, це чиновники, які просто-напросто сидять у своєму світі, тобто обклалися паперами і глобально не розуміють цих всіх реалій. Це однозначно проблема, яку потрібно 100% ламати. Але сказати, що там держава взагалі нічого не робить цього напрямку, ну точно було б неправильно. Робить, але недостатньо. Скажіть, будь ласка, гарантування відновлення здоров'я після поранення може бути таким заохочувальним чинником для потенційних новобранців? От в разі, він знає, що в разі поранення він не буде мытарствувати, йому держава допоможе. Я думаю, для новобранця це, знаєте, дуже така погана мотивація, що тебе поранять, і, ну, тобто він все одно сподівається, що його відновлять. Тут навіть, якщо забути, ну, там, про всю лірику і про якісь там емоції до наших захисників, державі економічно невигідно втрачати бійців, тому що виплати, які, ну, сягають там 15 мільйонів, здається, у нас, тобто це, ну, тобто, якщо буде багато загиблих, нереабілітованих військових, то це будуть великі витрати. Тому потрібно забезпечити таку систему на багато менші кошти, щоб зберегти військовослужбовця, повністю його відновити, тому що навчання фахівця з нуля коштує набагато-набагато дорожче. От, власне, запровадити цю систему, я думаю, пріоритет номер один. Тому що якщо ми не будемо відновлювати наших воїнів, ну, просто-напросто в нас не буде коштів для посилення нашої обороноздатності. Просто банально. Дякую, що були з нами. Це була програма «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору». Допомагаємо і не забуваємо про тих, хто на фронті. Кожен донат ваш важливий. Гостем нашої студії був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Дякую. Дякую вам.